Їх у фільмі два. Перший і найбільший – це логіка поведінки шкільної вчительки Ели, яка летить разом з нею. Ти приїхала попри все? Міс Шемур їхала за мною від самого Нью-Йорка, щоб зупинити. Нам треба подзвонити твоєму татові. Усе гаразд. Ти що, здуріла геть? Як я вже казав, у неї немає на те жодних логічних причин. Вона просто якимось чином прочитала її думки, інакше не скажеш. Зрозуміла, що Ела посварилася з батьком і хоче втекти, і вирішила, що зобов'язана її зупинити. Це б спрацювало, якби вона та Ела мали дружні стосунки. Або якби вона була її мачухою, що, судячи з усього, відбувається у кінці фільму, також без жодних логічних причин чи сюжетної підводки.